Ці величезні цистерни – ступені міжконтинентальних балістичних ракет. Всередині кожної по 47 тонн твердого ракетного палива. Гарантійний термін його зберігання давно вийшов. Паливо небезпечне, тож неможливо спрогнозувати хімічні реакції, кажуть на Павлоградському хімічному заводі. Зараз на підприємстві 38 ступенів. Всі вони визначені як критичні. Вони мають обмежені строки свого зберігання. Це, як правило, не більше 11 років. Но, к сожалению, как бы те ракеты, которые попали к нам на утилизацию, уже хранятся больше, чем 20 лет после этого гарантийного срока. И тем самым представляет собой опасность вот такого несанкционированного воспламенения и взрыва. ПХЗ – єдине підприємство в Україні, на якому можна утилізувати тверде ракетне паливо. Однак 6 місяців тому програму вилучення та переробки небезпечних речовин призупинили через недофінансування з держбюджету. Натомість гроші потрібні не лише на утилізацію самого палива, а й на його зберігання. Адже в приміщенні потрібно цілодобово підтримувати відповідну вологість та температуру. Зараз ПХЗ відновлює утилізацію. Уряд виділив 130 мільйонів гривень. Процес гідромеханічного злічення твердого ракетного топлива повністю дистанційний і автоматизований. Ведеться без присутствия чоловіка. Єдиний чоловік – це оператор, який веде техпроцес. Щоб вилучити тверде ракетне паливо з однієї ступені, потрібно 40 діб. І попри автоматизацію процесів утилізації, без працівників у цеху не обійтися. Однак торік через брак коштів з підприємства звільнили понад 500 працівників. Зараз в оперативному порядку знов набирають, навчають та атестують фахівців, аби відновити роботу з утилізації вже за кілька тижнів. Повинні закінчити роботу в цьому році. В течение 7 месяцев ту же планировали, которую делать в течение 12 месяцев. Поэтому мы набираем сейчас 10 смен. И, соответственно, 10 сменами, 7 дней в неделю, там сколько, 2-4 часа в сутки будем эту работу выполнять, начиная с середины, наверное, июня месяца. На выделение урядом кошти підприємство зможе утилізувати лише 4 з 38 ступенів балістичних ракет. Щоб завершити роботи повністю, потрібно понад мільярд гривень. Альона Вєтрова, Дмитро Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий».